На годиннику 8 ранку. Ми у кабінеті номер 10. Тут навчаються учні 2-го Б-класу. Столяр Олег Кадило та робітник Зіновій Концевич спускають воду з батарей опалення. Спускаємо воду, щоб в класі було тепліше, тому що батареї засорені, нема циркуляції води, і ми мусимо щогодини спускати воду з кожної батареї. Це питання не вирішує, тому що ми 5-6 разів до першої години ми спускаємо воду. І вона буквально за півгодини опять холонить. Нічого не працює. Перший поверх, зранку приходимо, то 14 градусів, 13. Треба, щоб прийшла якась комісія з управління, з теплом зробили акт, написали. З тим актом піти в міську раду, об'яснити людям, що треба то зробити, ту проблему. А проблема сама нікуди вона не дінеться. О 8:30 розпочинається перший урок. Класний керівник 2-го Б Людмила Іпіроті каже, з 25 школярів сьогодні відсутні 8. Гляньте на діток, вони всі тепло одягнені. Ми всі в чобітках, ми навіть не перезуваємось. У класі сьогодні немає, і не тільки сьогодні, 8 дітей. Тобто діти від холоду, вони почали хворіти. Буквально півгодини назад наші шкільні працівники спустили воду з батарей з опалення. Так? Вони стали на деякий час тепліші, але зараз вони знову холодні. Частина дітей сидить у верхньому одязі. У декого на стільцях теплі підкладки. Я тільки відхворіла, але ще чуть-чуть хворію. Мені дуже холодно зараз. Мені трішки незручно писати, тому що в мене куртка і вона товста, і незручно згинати руку. Біля вікна мені інколи холодно, і я вдіваю куртку. Коли буде і так далі холодно, то я ж зможу захворіти. На термометрі температура 18 градусів, поруч електрообігрівач. Зараз ми спробуємо виміряти температуру у 2-му кінці класу. За 5 хвилин стовпчик термометра опустився до 13 градусів. Учителька показує дітям вправи для зігрівання. Холодно і в кабінеті номер 11, де займається 2-й А-клас. Коли приходять діти до школи, температурний режим 13-14 градусів на 8-му годину ранку. Обігрівач там і тут поставили сьогодні. Другокласник Максим Коцвікович розповідає, вчителька влаштовує для них руханки. У нас в класі дуже холодно, і нам вчителька включає 3 рази або 2, включає всяких відео, щоб ми грілися. І на перервах каже, щоб ми бігали, але не так, щоб нікого не вбивали. У нас, коли йдуть уроки, мені дуже тяжко думати, бо мені дуже холодно. Вчителька нам допомагає деколи. Коли нам дуже холодно, вона нам включає музику, щоб в нас була хвилинка, щоб ми могли зігрітися. Голова батьківського комітету 2-го А-класу каже, зверталися з письмовими заявами до директора закладу та до міської ради. Холодно було в усіх кабінетах. Батьки всі обурені, дітей вдіваємо тепло. Неодноразово ми зверталися, вже минулого року писали заяву директору, збирали підписи батьків. Ну, реакції ніякого нічим не відреагував ні директор. Протягом літа, коли можна було якось цю проблему вирішити, ніхто цим питанням не займався. Зараз, коли почались на вулиці морози, ми приводимо дітей в школу. Кожного ранку, от я з самого ранку приходжу на годинку 8:05, тільки в цей час починають спускати повітря, відкривають вікно, випускають воду. Це відбувається кожного ранку в 8 годині. Батареї холодні в класі. Після того, коли їх спустять, ну, хвилин 10-15 погріють, далі вистигають знову. Ми їх тепло одягаємо. Дітям незручно в класі сидіти, писати. Відповідати. Ми запитали директора школи Олега Горбоноса, що він робить для того, аби школярі навчалися в теплі. Щоб підтримати найбільш оптимальні температури режиму, навіть ставимо електричні калорифери, щоб гріти класи. Іншої ситуації немає. Якщо буде можливість, спробуємо щось попромивати. Ну, але в умовах опалювального сезону це зробити буде важко. Канікули хіба в якійсь мірі допоможуть вирішити цю проблему. В всякому разі будемо пробувати. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.